Доброго дня всім. Я коротко ознайомлю ситуацію з коронавірусною інфекцією у нас на території. І проведу таке порівняння з минулим місяцем. За цей місяць лабораторно підтверджених випадків у нас було 860. Звернулося лікування профілактичні заклади району, це Багатоквартирні лікарні і на Первинку 1251 особа з підозрою на коронавірусну інфекцію. Летальних випадків було за цей місяць 18, одужало 659 чоловік. Порівнянні із минулим місяцем, другий місяць, я тоді лютому місяці в кінці, 26 числа лютого була сесія, то доповідав, то захворюваність у нас в березні, більший місяць, ніж лютий, знизилася на 6,9%. Проте в порівнянні із листопадом місяцем минулого року вона висока. Враховуючи то. Рахуйте тоді, в листопаді 645 чоловік було, якщо я не помиляюся, а зараз 860. Серед інших регіонів, територіальних громад, ми, так як і раніше, знаходимося в кінці. Тобто по захворюваності в розрахунку на 100 тисяч населення ми на 12-му місці і по смертності ми знаходимося на 14-му місці. І серед сіл району, не району, а територіальної громади, у нас висока захворюваність реєструється в селі Оболоня, Мала Туря, Велика Туря і по довідомо по Вигорській територіальній громаді це в селі Старий Мізунь, там 165 випадків за березень місяць. Дуже багато. У мене коротенько все. Дякую за якісь запитання. Дякую. Чи є в депутаті запитання? Немає. Понеділка школа буде? Буде. Дякую.